Слухайте, дуже круто, що ми починаємо цей наш випуск Міністерства прем'єр одразу з гостей, та ще й таких крутих дівчат. Так, співачки Пряна та Вікторія Деркач у нас сьогодні в гостях. Вітаємо вас, дівчата. Привіт. Привіт. У вас сьогодні дебют, так? Так. А ще дебют у Артема Пивоварова, але в образі вже продюсера, так? Підріс. І палац спорту зібрав три, так? І ще й продюсером став. А, так от, дівчата, це, я так розумію, продовжується його попередній проєкт «Твої вірші, мої ноти», але тепер вже нові імена. Як так склалося, що Артем обрав саме вас, чи це ви його знайшли? От як це все відбувається? Як вам Артем в образі продюсера? Ми насправді не знаємо, як саме він обрав нас. Ми з Христею вже після проєкту гарно спілкуємось. І, можливо, через це, бо я знаю, коли він телефонував і пропонував саме цю співпрацю, він сказав, ну ти ж з Христею класно спілкуєшся, хотіла б разом з нею попрацювати. Я така, так, звичайно. І ми не знаємо, як він вибрав саме нас. Це, мабуть, доля. Можливо, він відчув те, що в нас є вже якийсь свій вайб, типу, і комунікація класна. Так, ну ви вже говорили про те, що після проєкту, так, ми не будемо питати, як ви познайомились, тому що ваше знайомство бачила вся країна після пісенного конкурсу, музичного телепроєкту. А як саме відбувалася оця от пропозиція співпраці? Тобто сам Артем, власно, руч подзвонив по телефону. У кого як було? Ну, я розкажу свою історію, а Віка свою. Так, Артем подзвонив і сказав, по-перше, він на проєкті нам завжди наголошував. На тому, що він нас буде підтримувати. Uh-huh. І це людина, яка дійсно дотримується свого слова. І один з небагатьох, напевно, так, таких. І це настільки цінно і важливо, особливо, коли ти тільки починаєш свій творчий шлях. І він подзвонив і запропонував таку класну ідею. Я кажу, звісно, так, звісно, я погоджуюся. І ще коли я дізналася, що я буду з Вікою, я дуже зраділа. А він використав цей прийом, да? Віки подзвонив, скаже, ну ти ж з Христею там класно спілкуєшся. Віка каже, да. А тобі подзвонив, каже, ну ти ж з Вікою класно спілкуєшся. Так, так, так. Це те питання, знаєш, приходь до мене на вечірку, а хто там буде? Так. Слухайте, щодо пісні, так, ви будете, вже виконали, точніше, пісню «Очі», а вона, ми так розуміємо, буде зовсім інакше звучати, ніж вона була у Артема. Це пісня «Очі» на слова Григорія Чупринки. Ви обирали, чи Артем вам запропонував одразу саме цю пісню? Так, це Артем виконувати. Запропонував, так. Саме він запропонував нам виконувати цю пісню, і вона буде зовсім в іншому форматі, тому що залучені не тільки ми, а й хор. Ну, пісня, власне, і називається «Хор Лайф», тому що там, тобто, а хор з кого складався? Де набрали цих людей? Це більше 100 людей, які дуже творчі і дуже активні, і це абсолютно різні люди, які і викладачі. Він вже існував, чи він створювався конкретно під цей проєкт? Ну, а Артем Пивоваров, як продюсер, він який? Він такий самий енергійний, такий непосидючий, як на сцені, чи він врівноважений, можливо, більш якось проникає в робочі процеси? Він буває насправді по-різному, так. Реагує іноді дуже спокійно і типу, от роби як хочеш, от відчуй, от зроби ось так, я посиджу, послухаю, а буває, що від нього просто ось це натхнення настільки збиває з ніг, що ти починаєш ще більше в собі це генерувати, тому він дуже різний насправді. Але я ще додам, мені дуже подобається, що він дає простір для нашого прояву і то в той же час надихає бути сміливими і експериментувати. І це прям дуже надихає, це дуже класно відчуття, коли ти розумієш, що тебе підтримує такий крутий музикант. Окей, ми дуже скоро вже побачимо вашу відеороботу. Чекайте, а що ми все про Артема та про Артема? Почекайте, ще хочеться про дівчат поговорити. А давайте. Що, власне, ви свободу дали в цю пісню? От що кожен з вас вклала в неї? І як по-своєму змогли продемонструвати свій творчий підхід? Я думаю, що кожна з нас додала якусь свою родзинку, свою особливість свого тембру голосу, свої якісь прийомчики, які є конкретно в кожного вокаліста, ми це знаємо. І пісня зазвучала по-новому, і вона заграла новими фарбами. Плюс ми з Христею Пряною виглядаємо зовні по-різному. Так. У нас голоси різні, і це також дуже цікаво слухається, але всередині своїм нутром ми дуже гарно мечемося разом, так, тому так. Це от такий от синхрон.
Але дуже різнобарний. Ну, Артем, як продюсер, він не суворий, він не примушував вас. Так, ти хочеш, ти вже намагаєшся продюсування до Артема. Не примушував нічого там такого. Не примушував вас лазити на балкони. Стрибати, не перевіряв, як стрибати. Артем ніколи ні до чого нас не примушував, насправді. Він завжди підказує, дає якісь поради, але завжди дає, от як сказала Апряна, дає якийсь такий свободу вибору, свободу свого бачення, тому що він хоче дійсно розкривати нові таланти і додавати щось своє, але щоб люди показували справжню свою індивідуальність. Так. Але зараз ми це перевіримо, чи кажете ви правду, тому що у нас є звернення Артема Пивоварова. Через його гастрольний графік ми, звичайно, не змогли його запросити сюди. Ми змогли запросити, але він не зміг погодитися прийти на цей диванчик, але записав для нас відеозвернення. Давайте побачимо. В рамках проєкту «Твої вірші, мої ноти» я запускаю нове відгалуження. Тобто, в рамках проєкту я запускаю новий проєкт, який має назву «Нові імена», де я в ролі саунд-продюсера та продюсера в цілому буду представляти нашій країні та світу нових молодих виконавців. Ми будемо відкривати нові імена, які покажуть нам, що наша культура, наша ідентика і наша музична індустрія зараз переживають найкращі часи. Я щиро вірю в це, що ми зараз разом з вами можемо повпливати на становлення і розвиток нашої музики та культури в цілому. Тому проєкт «Нові імена» сьогодні відкриває свою першу сторінку разом з моїми учасниками «Голосу країни 13» Пряна та Вікторія Деркач. І ще 120 вокалістів.